Доброго вечора. Продовжує свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. Вітаю. У Миколаєві сніг, який почав танути надвечір, береться льодом. Відтак, на вулицях міста дуже слизько. Як із ожеледицю борються комунальники та чи скрізь посипано, дізнавалась Наталя Приходько. Вдень плюсова температура, вночі мінус. Відтак, дороги перетворилися на суцільну ковзанку. Подекуди товщина льодового насту сягає декількох сантиметрів. Слизько, переважно у дворах, багато поверхівок. Машини розкатали внутріквартальні переїзди. А от біля під'їздів розчищено та посипані доріжки. Василь Петрович відранку з маленькою онукою бавиться на дитячому майданчику. Живе у сусідній багатоповерхівці. Роботою комунальників задоволений. Вот я здесь первая, вторая, вот здесь, вот я отсюда. Делали вчера, вчера он делал вот оттуда, туда, туда. Женщина все время делает. Ну вот с маленькой бегаем, вот, вот отсюда приходим здесь сюда. Я пришла гулять с дедушкой на площадку. Снежок тебе подобається? Да. А от комунальникам сніг додав роботи. У департаменті житлово-комунального господарства міської ради звітують, до наслідків негоди готувалися завчасно. Були додатково між департаментом житлово-комунального господарства були проведені торги на очистку тротуарів. Це вперше департамент ЖКХ проводить такі заходи. Відповідні протижалюзні матеріали були закуповувалися житлово-експлуатаційними підприємствами, управліннями освіти, охорони здоров'я, іншими нашими напрямками соціально-культурної сфери. Для розчищення від снігу прибудинкових територій, а це сходові клітини, тротуари, підходи до контейнерних майданчиків, за лопати взялися 546 двірників. На доріжки висипали 41 тонну піску, а також понад 1,5 тонни солі. Все в порядку. Скользко, в основному скользко. Хорошо, не скользко. Більш-менш нормально. Ажіотажу у миколаївських травмпунктах немає. Медики працюють у штатному режимі. Прошедшие сутки в травмпункт БСМБ обратилось 64 человека, упавших на улице. Сегодня, по состоянию на сегодняшний день, 20 человек на 13 часов. Медики работают в штатном режиме. Для этого времени года это обычная нормальная ситуация. Завтра, 8 лютого, синоптики обіцяють плюсову температуру. Проте циклон накриє усю область. Очікують сильний дощ та мокрий сніг, місцями ожеледь. Вітер посилиться до 15-20 метрів на секунду. Наталя Приходько, Олександр Пан, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сезон хабарів на Миколаївщині триває. Голову Кривоозерської райдержадміністрації та ще двох його підлеглих посадовців затримали. Чиновники вимагали і таки отримали від місцевого підприємця 9 тисяч гривень та шкіряне крісло. Принаймні, так стверджують правоохоронці. Голова Кривоозерської райдержадміністрації Олексій Мірошніченко, начальник відділу освіти РДА та завідувач сектором господарського забезпечення адміністрації затримані 6 лютого. Співробітниками Первомайської місцевої прокуратури спільно з оперативниками управління захисту економіки в Миколаївській області задокументовано факт одержання посадовими особами неправомірної вигоди у вигляді грошових коштів та майна. Посадові особи вимагали хабар у вигляді 9 тисяч гривень та офісного шкіряного крісла від приватного підприємства місцевого, який потребував дозволу на оренду приміщення державної власності у Кривому озері. У телефонній розмові голова Кривоозерської РДА Олексій Мірошніченко підтвердив факт обшуків 6 лютого та запевнив, вони проводились без постанови суду. Представники департаменту економічного захисту інформації прийшли і провели обшук. Без постанови суду, не поза присутності, без присутності могла адвокати. На даний час вказані особи затримані відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування триває і вирішуються питання щодо обрання стосовно цих осіб запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Міру запобіжного заходу затриманим посадовцям оголосять 8 лютого. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Жителі гуртожитку, розташованого на розі вулиць Севастопольської та Першої Слобідської, занепокоєні можливими наслідками заміни електролічильників. Співробітники обленерго нібито заявили людям, що або заява та новий прилад обліку, або їм відключать світло.
В двох під'їздах гуртожитку налічується понад 300 квартир. Раніше жителі платили за електроенергію в місцевий ЖЕК, але через постійні затримки із перерахунком коштів комунальниками до Миколаївобленерго останні відмовились від такої схеми співпраці і запропонували жителям розраховуватися напряму. Для цього необхідно лише написати заяву, після чого встановлюється індивідуальний лічильник окремо для кожної квартири. Щучики ставлять час виборочно, хто заключив договір з обленерго. Тобто заключило, ну я не знаю, що я можу сказати, навіть процентів, може 40, якщо заключила. Жителі стверджують, що обленерго, аби прискорити процес укладання договорів, декілька днів поспіль переривало живлення гуртожитку електрикою. Два дні без світла сиділи. Просто принудительно. У меня двое детей, голодные были, ну как бы такая ситуация странная была. Да, написал заявление, вчера документы всех как бы послали, весь полдома побежало, сделали эти документы, сегодня уже устанавливаю счетчики. Ті, хто відмовився від укладання договорів з обленерго, кажуть, мають на це причини. Адже підготовку до встановлення нових лічильників енергетики розпочали ще декілька років тому. Та за словами жителів гуртожитку, так на 100% роботи і не закінчили. Тобто після заключення договору ми фактично будемо нести відповідальність за ці всі недоділки. І вони вже після заключення договору мають вполне законне основання обезпечити кожну кімнату. Вообще, я считаю, что должен прийти, проверить каждую розетку, каждую лампочку, каждую... Ну, все должны мне проверить, потому что я не собираюсь платить большие штрафы. Представники обленерго комментують процес заміни лічильників неохоче. А что будет с теми, кто не поднес документы? Пока еще тоже у меня информации такой нет. Ну, пока еще никого не отключали. Через відключення світла група жителів гуртожитку звернулася із заявою до прокуратури, яка й має дати правову оцінку ситуації. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В Національному університеті кораблебудування стартувала 51-ша спартакіада професорсько-викладацького складу. Науковці відклали прилади та зошити і вдягли спортивну форму. На арені університетського ФОКу вишикувалось 9 команд, які представляють інститути і факультети вишу. Ми на перемогу не сподіваємося, тому що ми всі любителі, але отримати задоволення ми кожен рік от таким чином проводимо час, і це дуже круто. Як розповів виконуючий обов'язки ректора Володимир Блінцов, спортивну майстерність його колег знають за межами України. Уже я би вважав так, що її можна проводити на міжнародному рівні. Скажімо, у нас дуже активно розвиваються контакти з китайськими університетами. І вже деякі наші науковці і викладачі, які виїздили на протязі останніх років для занять там, вони там уже себе зарекомендували і на китайських спортивних площадках. Команди від кожного факультету та інституту університету змагатимуться між собою у 7 видах спорту. Самая главная цель, чтобы преподаватели, которые работают в нашем ВУЗе, получили кураж от этих соревнований, никаких спортивных задач перед ними не стоит. Перед ними стоит удовольствие, перед ними стоит просто отойти от своей аудитории, отойти от своей монотонности в работе. Прийшли вболівати за колег учасники університетської спартакіади минулих років, підтримали команди своїх факультетів і згадали, як змагались самі. Я лично принимал участие в таких видах спорта, как футбол, баскетбол, когда у нас проходила спартакиада. И много лет у нас проходила спартакиада по водным видам спорта, по плаванию. Я занимался много лет плаванием. Урочисто підняли державний та олімпійські прапори, адже турнір відбувається напередодні зимових олімпійських ігор. Спартакіада триватиме 2 тижні. Першого дня змагались волейболісти. Наступний вид турніру – шахи. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це всі новини, про які встигаємо розповісти на даний час. Наступний інформаційний блок чекайте вже о 19:00, тоді буде більше інформації, лишайтеся з нами.